Нині у цьому класі, де ще до 24 лютого лунали дитячі голоси, працює лише вчитель. Вона проводить для своїх першачків уроки онлайн. А у класі на стіні висить органайзер, на якому ще й досі 23 лютого. Воно як завмерло все в душі, в серці, і тому кожного разу дивлюся і думаю, завтра зніму, ну все, підемо на канікули, зніму. І воно як не виходить це з думки, що це жахіття відбувається зараз з нами. На даний момент у мене вже в Сумах 21 учень, 9 за кордоном. Всі бажають повернутися, закінчиться навчальний рік і влітку будуть повертатися. Ніхто тримає вчитель зв'язок зі своїми першокласниками, які нині за межами нашої держави. І ось таке відео з віршем Лесі Українки надіслала її учениця, яка зараз мешкає у Німеччині. То хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась. Нині Ірина Миколаївна, як і інші вчителі початкової ланки, готує для своїх учнів свідоцтва досягнень за навчальний 2021-2022 рік. Загалом у 27-й школі міста до повномасштабного вторгнення Росії навчалося понад 1000 учнів. Зараз майже 130 школярів із цього освітнього закладу за кордоном. Навчальний рік буде тривати до 7 червня. Потім наші учні отримають табелі, свідоцтва про базову загальну середню освіту, повну загальну середню освіту. Оцінювання, гостро стоїть питання оцінювання учнів, особливо тих, які зараз перебувають за кордоном і, можливо, не долучаються інколи до освітнього процесу. Але у нас є методичні рекомендації Міністерства освіти і науки України, де чітко прописано, як нам діяти в даній ситуації. За словами начальниці Сумського міського управління освіти і науки Антоніни Данильченко, Міністерство освіти розглянуло різні варіанти оцінювання учнів під час воєнного стану в Україні. Різні варіанти, як оцінити учнів. Це є такою серйозною проблемою, зіштовхнулася освіта вперше. Багато учнів навчались за кордоном, багато учнів не мали змоги відвідувати всі уроки, а отже може не вистачати оцінок. Для цього теж подумали і рекомендує нам міністерство за другий семестр зарахувати і довідки з інших закладів, де навчалися учні. Можна використовувати оцінки із електронного щоденника, із електронного журналу, який може надіслати сім'я. І все це буде враховано. Але є учні, які не мали змоги періодично навчатися, дистанційно, скажімо, в жодній із шкіл. Різні бували ситуації в сім'ї. То в інтересах дитини, і задля того, щоб навчальний рік не пропав для цієї дитини, а вона мала змогу перейти до наступного класу, дається період до 1 вересня для консультацій, для спілкування сім'ї, дитини із школою, для того, щоб оцінити. І 1 вересня 2022-2023 року ця дитиночка могла продовжити навчання уже в наступному класі. Свідоцтва досягнень замовлені для четвертокласників, дев'ятикласників та одинадцятикласників. Орієнтовно вони будуть у Сумах в середині червня. Отримати ці документи можуть як випускники, так і їхні представники. Документи може отримати не тільки сам випускник і засвідчити своїм підписом у книзі видачі документів про освіту, а може отримати хтось із батьків, або законний представник цієї дитини, або інші люди, але якщо вони матимуть нотаріально завірену довіреність. Якщо так трапиться, що документ про освіту не зможуть отримати діти, то в наказі сказано, що документ залишається у закладі освіти до кінця воєнного часу і навіть рік після його закінчення. Учні, на яких очікувала державна підсумкова атестація, її не складатимуть. Для них підсумкове оцінювання ґрунтуватиметься на оцінках за перший та другий семестри.